Щороку 3 грудня весь світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. На сьогодні тільки в Україні зареєстровано 2 мільйони 703 тисячі людей з інвалідністю. Більшість з них мріють самореалізуватися. От Валерія, яку скрутні життєві обставини стимулюють іти вперед. Валерія не бачить від народження. Проте це абсолютно не стримує її у прагненні розвиватися. Вона отримала професію юриста і працює за фахом онлайн. Каже, що глаукома – це не вирок. Осіб з інвалідністю не потрібно сприймати якось так, що це якісь люди з іншої планети. Для мене саме простіше, да, якщо в порівнянні зі зрячою людиною, до мене будуть ставитись однаково. За словами дівчини, в Україні людей з інвалідністю часто влаштовують на роботу фіктивно для того, аби знизити податки для підприємства. Я більше за те, щоб особам з інвалідністю давали не такі, як то кажуть, робочі місця, а реальні, щоб людина з інвалідністю мала можливість себе проявити. Валерія зізнається, що має мрію працювати в колективі, де її сприйматимуть як особистість, яка дійсно щось вміє. Я не ідеальна людина і я не маю бути такою, але я маю вміти по можливості багато для того, щоб як можна менше від когось залежати. Голова громадського об'єднання «Правозахисна спілка інвалідів» Олександр Вознюк розповів, що наразі готується масштабний законопроект про спрощення умов працевлаштування для людей з інвалідністю. Для того, щоб не було однієї іншої сторони зловживання цього права, буде надано одночасно право, наприклад, підприємство якесь не хоче, щоб ці люди в нього працювали, однак буде сплата добровільного внеску, наприклад, хтось не хоче, щоб такі люди працювали. Це також є право цих людей. Тобто, ті, хто будуть працевлаштовувати, будуть певні заохочувальні механізми для і щодо податкових пільг, щодо створення робочих місць, відшкодування за створення робочих місць з боку держави. Тут будуть заохочувальні такі заходи. Вікторія Крюкова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».